«Дитя місяця». Фільм засновано на реальній історії Фульвіо Фрізоне. Також у ролях Паоло Брігулья, Антоніо Міло та інші. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Я Фрізоне. Ми приїхали на конгрес із ядерної фізики. Даруйте, містере Фрізоне. Та вашого імені немає у списку. Будь ласка, зачекайте хвилинку. Фульвіо, я лишу тебе на хвилинку. Піду погляну, що там уже накоїв твій батько. І не огризайся. Поважай свою матір. Ти поводишся, мов справжній невіглас. Кармело, що сталося? Його імені немає у списку. Ти показав їй доповідь? Я не встиг, вона одразу пішла. Сеньора Фрізоне. Це ми. Ласкаво просимо до Мельбурна. Я Марк Гамільтон, голова Конгресу. Вибачте за непорозуміння. Професоре, говоріть, будь ласка, повільно. На жаль, ми не отримали доповіді доктора Фрізоне. Ми думали, ви не приїдете. Доповідь. Ось його доповідь, професоре Гамільтон. Вибачте, що ми запізно її передали, та ми були надто заклопотані. Для Фульвіо ваше запрошення дуже важливе. А де керівник доктора Фрізоне? Мікеле Феррі. А вже ж, доктор Феррі наздожене нас наступним рейсом. Він запізнюється. Бідолашний, у нього мати в лікарні у дуже тяжкому стані. Та він обов'язково до нас приєднається. Лучія, краще йди до Фульвіо, він зачекався. А ми з професором усе вирішимо. Згода? Даруйте, професоре. Це не просто формальність. Якщо ваш керівник не приїде, на жаль, мені доведеться виключити виступ доктора Фрізоне зі списку доповідачів. Як це виключити, професора? Адже ми відправили вам цю доповідь. Доктор буде у змозі висвітлити його колегам. Так, мій син Фульвіо чудово розмовляє англійською. Тобто він розуміє, проте говорити... Але якщо трохи постарається, у нього все вийде. Виступ доктора Фрізоне призначений на завтра на 9:30. Якщо до цього часу його керівник не з'явиться, я буду змушений виключити його виступ із Конгресу. Отже, якщо Феррі не приїде, Фульвіо не допустять до конференції? Тихо, замовкни. Хочеш, щоб він почув? Як завжди. Ти сама поставила цей фільм, ти в ньому і акторка, і режисер. Так, вони це сказали. Якщо він не приїде, усе даремно. Все, що ми досі робили, виявиться марним. Ти завжди тільки й знаєш, що буркотіти. А ти поквапся. Кармело. Що? Поглянь, повний місяць. А й справді. Але ж ми лише в Австралії, а не на Марсі. Фільм Джанфранко Альбано. Сіракузи, 1966 рік. Що ви накоїли? Це через акушерські щипці, професоре. Ви м'ясник. Хто вам тільки дозволив? Сестро, як моя дружина? Як вона? Моліться. Моліться Господу, що є сили. Сеньора Фрізоне, ваша дружина поза небезпекою, але хлопчик, мені прикро. З огляду на складні обставини, за яких він народжувався, він зазнав чималих ушкоджень. Це називається спастично-дистонічна тетраплегія. Це означає, що ваш син ніколи не зможе ходити, рухати руками і говорити. Мені дуже прикро. Що ж, сеньорине, ваше щастя скінчилося. Тепер у домі Фрізоне з'явився Фульвіо. А ми раді, що в нас братик. Он як. Побачимо, що ви скажете потім, коли вам приділятимуть менше уваги. Бо ж відомо, що коли з'являється хлопчик, матері втрачають голову. Тоді сподіваємося, що у вас буде дівчинка. Адже шкода буде втратити таку голову. Ви обидві дуже невиховані. Пошкодження мозку вражає моторно-рухальні та мовні центри. У такому випадку відхилення рухів та розумової діяльності більш серйозні. Господи, що за слова? А я ж закінчила лише 5 класів. Мамо, мамо! Вчителька запитала нас про братика. Я сказала, що він гарніший за того, що у рекламі підгузників. А ти сказала, що в нього є золота кнопка? Тихіше, бо я нічого не розумію. Пальміро, віднеси Фульвіо в його кімнату. Тільки обережно. Кармело, постав воду на макарони. Я весь ранок провчилася. Дівчата такі щасливі, що в них тепер є братик. От і чудово. Він прекрасний хлопчик. Лючія. Що? А як ми пояснимо дівчатам? А що ми маємо пояснювати? Що хлопчик ненормальний. Брат є брат. Ми ж не замінимо його в супермаркеті. Ми приймемо все, що пошле нам Господь. Ти розумієш, що вони мені сказали? Що мій син не зможе ходити, не зможе рухати руками і навіть не зможе говорити. Що ж це таке за прокляття? То я маю ростити його як рослину, а він має лежати нерухомо, мов статуетка? Чому ти обрав саме Фульвіо, саме мій скарб? Чому ти обрав саме мене, щоб нести цей хрест? Ти дав мені цього сина, і я його приймаю. Але ти маєш негайно мені сказати, що мені робити. Наука цього не знає. Ти маєш вказати мені шлях. Адже краще тобі знати, що я не відчеплюся, доки ти мені не скажеш, що я маю робити. Доки ти не даси мені сил. Опусти руки. Опусти свої руки і спускайся. Спускайся до мене, спускайся. Допоможи мені. Допоможи. Допоможи. Я боротимуся щодня і більше не буду плакати. Присягаюся. Але ти маєш мені допомогти. Не лишайся байдужим. Ти не можеш бути байдужим. Спускайся. Лучія, вже 11-та. Я збирався дзвонити в поліцію. Я мала де з ким зустрітися, щоб отримати пораду. Та й мені не завадить подихати повітрям. Я вирішила повернутися до співу. Он як? І хто ж дав тобі таку пораду? Марія Калас? Ні, дехто важливіший за неї. Он воно що? Я співатиму для нього. Він дав мені красивий голос. Мене навіть прийняли у школу Ласкала. Ми знаємо, ти казала це 100 разів. То скажу 101-й. Лікування Фульвіо дорого коштує. Дівчата, Фульвіо не зовсім такий, як усі інші діти. Ми маємо бути до нього уважні. От і все. Сеньоро, ви не повинні на це сподіватися. Вправи, які ми робимо у центрі, не допоможуть вилікувати вашого сина. Ви це кажете мені щодня. Навіщо ж тоді ці вправи? Фізіотерапія не робить дива. Проте на першій стадії розвитку хлопчик має пройти терапію для координації рухів. Вона потрібна йому, щоб жити, дихати. Пробачте, сеньоро, я не хотіла бути різкою. Та ви, батьки, весь час маєте нам допомагати. Вночі ви повинні перевертати дитину щ3 години. Щ3 години? Так, змінювати його положення у вісні, а ще... А тепер спробуйте ви. Фульвіо. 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 Мій любий. Ти моя радість, мій скарб. Мама тебе не покине. Не турбуйся. Ми з тобою. Фульвіо, ти мене чуєш? Послухай, ми з тобою удвох зробимо великі справи. Я тобі обіцяю. Чому ти встала? Адже зараз моя черга. Навіщо ж тоді ми влаштовуємо зміни? Ну ж бо, йди спати. За 3 години будильник знову задзвонить. Кармело, якщо ми справді хочемо допомогти нашому сину, не досить перевертати його щ3 години. Так його руки і ноги ніколи не запрацюють. Кажуть, у кого немає голови, є ноги. Можливо, у нашому випадку навпаки. У кого немає ніг, є голова. А хто каже, що у Фульвіо є голова? Можливо, краще, щоб він її й не мав, бідолашний хлопчик. Може, чим менше він розумітиме, тим краще. Фульвіо, любий, золотко моє, зараз ми з тобою пограємо. Отак, молодець. Зараз, мама. Поглянь, що мама тобі купила. Поглянь, любий. Олівці, бачиш? Олівці, альбом для малювання. Намалюємо щось гарне, любий. Що ми з тобою намалюємо? Поглянь, що ми намалюємо. Квітку. Ми намалюємо гарну квітку. Поглянь, Люба, яка краса. Поглянь. Отже, квітку. Зараз мама намалює квітку, гарну квітку із зеленим стеблом, з листочками. А потім намалюємо червоні пелюсточки. Отак. Поглянь, золотко, поглянь. Ти бачиш квітку? Бачиш цю квітку? Тепер мама причепить її отут. Мама причепить її отут. Квітка. Де квітка, золотко? Золотко, де квітка? Де квітка? Ось тут. М'яч? Куди мама поклала м'яча? Куди мама його поклала? Любину, скажи, що ти розумієш? Будь ласка, скажи мамі. Куди мама поділа руку? Мамо, мамо! Лучія, Лучія. Лучія. Не переривайте наш експеримент. Пальміро, послухай. Піди у продуктовий, що навпроти, і купи 8 пиріжків і 8 піц. Інакше ми сьогодні не повечеряємо. Мерщій, рада, що їстимемо пиріжки. Біжи. А ти на майданчик. Ідіть. Любий, де рука? Куди мама поділа руку? Любий. Рука. Рука. Куди мама поклала руку? Де мама її поділа? Я знаю, що ти мене розумієш. Знаю, що ти все розумієш. Фульвіо, ну як водичка, хороша? Лучія, а це правда, що ти стала малювати для Фульвіо? Що ти хочеш довести? Нічого. Я малюю, чіпляю малюнки на стіну, щоб побачити, чи він розуміє, чи він розумний. А як він реагує? У тебе щось вийшло? Поки що ні. Та я знаю, що вийде. Щастить тобі, ти така оптимістка. Якщо здамося ми, матері, це кінець. Кому потрібні наші діти? Хто їм покаже світ, коли вони звідси вийдуть? Ти теж гадаєш, що я божевільна? Ні, я вами захоплююсь. Та от мені бракує сил. Я не впораюся. Я й досі не можу із цим змиритися. Ми їхні матері. У нас немає часу, щоб плакати. Як звати твого хлопчика? Сальво. Його звати Сальво. А я Антонієтта. Антонієтта. Поглянь на нього. Поглянь, який він щасливий, коли плаває. У цьому басейні вони тут живають. І Сальво, і Фульвіо. Усі. А ти могла собі уявити, що твій син навчиться плавати? Ну, ми їх витримаємо, бо ще застудяться. Ходи, золотко. Годі купатися, вилазь. Пінело, це востаннє допомагає тобі з алгеброю. Я продавець ковбасних виробів і не можу братися за навчання у такому віці. Тату, тепер моя черга. Ти пам'ятаєш про Пауло і Франческу? Пауло і Франческа? Оті пекельні закохані? Тут зараз вибухне пекло, якщо ти не прикрутиш вогонь. Хіба ви не чуєте, як тут смердить? Підгоріло. Якщо ти не вмієш робити соус, то не берися. Сьогодні знову їстимемо самі макарони. Раніше ти проводила в центрі півдня, а тепер ти там сидиш цілий день. Краще б ти зайнялася Паоло та Франческою. Я навіть не знаю, хто це такі. Це ж ти у нас розумник у домі. Я закінчила лише 5 класів. А якщо ці двоє о 7 вечора ще й досі сидять за книжками, це твоя провина. Та й у центрі я ходжу не розважатися. Ну ж бо, прибирайте усе. Це не дім, а справжній бордель. Мерщій, мерщій. Пінело, Пальміро, ви дві нечепури. Погляньте лише, який безлад. Розкидали тут м'ячі посеред кімнати. Які м'ячі? Де тут м'ячі? Мамо? Фульвіо упізнав м'яч. Любий, золотко, покажи на мені, де м'яч? Молодець. А квітка? Де квітка? Молодець. Молодець, любий. А котик? Де котик? Молодець. Молодець, мій любий, молодець. А де дім? Де дім? Молодець, моє золотко. А велосипед? Де велосипед? Чудово, молодець. Я знала, знала. А спагетті? Де спагетті? Правильно. Молодець, молодець, любий. Молодець. Це сеньора Саріна. Вона дурепа. І її син Таніно. Він йолоп. Хочете морозива? Яке тобі? Шоколадно-горіхове. А тобі, Пальміро? Шоколадне з ваніллю. Подумати тільки, які б вони були щасливі з 2 чудовими доньками. Треба ж було статися цьому нещастю. Нещастю, та де там? Вони ним пишаються. Адже Фрізони живуть навпроти мене. Сеньора Лучія просто обожнює виставляти на показ це покарання Господнє. Так, ніби він найбільше диво у світі. Жалюгідне видовище. Дівчата, як там співається у пісні? Найкраща у світі річ, яку дарує мені життя, це посмішка твоя. Настала ніч, крізь гілки проглянула перша зірка і нагадала, як сильно я тебе люблю. Лучія, ходіть до нас, складіть нам компанію. Залюбки. Дівчата, йдіть по морозиво. Ходімо. Кармело, проведи їх. І для Фульвіо одне прихопи, шоколадне. Лучія, ми почули, як ти співаєш. А коли ти співаєш, Фульвіо щасливий. Ти не лише найкращий голос Сицилії. Ти використовуєш революційний метод. Один відомий психолог радить весь час займатися із такими дітками. Вдома, на дворі. Із допомогою всіх родичів. Ти робиш саме так, як каже професор Доман. Хоч Доман, хоч Доберман. Мені так захотілося і крапка. Я ж закінчила лише 5 класів. Я дізналася, що цей молодик наступного року піде у 1-й клас, у спастичний центр. І, звісно ж, він найрозумніший з усіх товаришів. Адже він уміє читати. Та ще не вміє говорити, а все показує головою. За рік можна зробити великий прогрес. Правда, золотко? Лучія, боюся, що Фульвіо ніколи не навчиться говорити. У нього деформована гортань, він не може вимовляти зрозумілі звуки. Проте до початкової школи Фульвіо обов'язково піде, не переймайся. А хто переймається? Я завжди кажу, кожному своє. Ви хороші лікар і вчителька, я хороша мати. Морозиво? Твоє морозиво, золотко. Обережно, не вимастись. Так, а вже ж. Отак, мамина радість. Фульвіо співатиме з мамою. Як співається в тій пісні? Лучія, повір, жорстоко наполягати. Це навіть безумно. Роза, якби Христофор Колумб не був безумцем, він не відкрив би Америку. Чи не так? Хочеш примкнути? Може, він хоче пити? Тато? Що сталося? Що таке, Фульвіо? Скажи на таткові. Ти хочеш піпі? Хочеш лимонаду? Лимонаду? Я знаю, що хоче Фульвіо. Фульвіо, мов той капітан, що думає... Ми всі в його розпорядженні. Знаєш що? Офіціанти втомилися тобі слугувати. Відтепер і надалі ти маєш просити, будь ласка, якщо тобі щось треба. Що означає ця вистава? На що ти натякаєш? Взуй черевики і відведи дівчат у кіно. У кіно? У кіно. Усі геть. Лишіть нас із Фульвіо самих. Коли повернетеся, я поясню, на що я не тікаю. Фульвіо, поглянь. Мама зробила піцу. Піцу, яку ти так любиш. Піцу. Ти хочеш піцу, золотко? То скажи. Скажи. Піца. Ні, не так. Піца. Піца. Ти не хочеш? А що? Що ти хочеш? Хочеш картоплю? Хочеш картоплю? Хочеш? То скажи. Картопля. Картопля. Ні, я не розумію ці звуки, ці знаки. Ти маєш сказати, що ти хочеш. Рисові зрази? Хочеш зрази? То скажи це. Зрази, зрази. Рисові. Рисові зрази. Лучія. Що сталося? Чому ти замкнулася? Він ще не заговорив. Я не можу відчинити. Погуляйте ще трохи. Лучія. Дай хлопчикові спокій. Припини. Мамо, будь ласка, відчини. Я маю зробити уроки. Я зараз викличу пожежників. Що сталося? Ні, нічого, нічого. Я забув ключі, а дружина мене не чує. Я хочу їсти. Зараз тато поведе вас у піцерію. Ні, я хочу їсти у себе вдома. З мамою і з Фульвіо. Бідолашні дівчатка. Ваша мама думає лише про Фульвіо. Неправда. Про нас мама також думає. Сеньора Кармело, ви чоловік. Ви маєте наполягти. Лучія, годі. Я сказав, відчини. Відчини. Черешні? Хочеш черешні? То скажи це. Черешні. Ні, марно плакати, марно. Можеш не плакати, усе марно. Ні, ти надто розумний хлопчик. Ти не повинен здаватися. Скажи, що ти хочеш, і я дам тобі. Скажи мені. Скажи. Що? Пі. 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 Піпі? Ти сказав піпі? Любий, ти сказав піпі? Ти хочеш зробити піпі? Піпі. Нарешті ти щось сказав. Ти сказав. Годі, я сказав відчини. Відчини, бо викличу поліцію. Що сталося? Він захотів піпі. То треба замикатися? Це він сказав, що хоче піпі. Це він сказав. Мельбурн. Кармело, Кармело, іди переверни Фульвіо, бо мене він не підпускає. Я всього могла чекати, але що мій син виявиться таким невдячним. Де ти була? Ходила поглянути, чи не прилетів Феррі. Його нема. Він ще в літаку. Ти так кажеш, але й сам собі не віриш. Якщо він не прилетить, у мене розірветься серце. Оближ, що ти таке кажеш? І це ти, залізна сеньора, яка за всі ці роки ніколи не здавалася? Хто тобі сказав, що я не здавалася? Одного разу тільки Всевишній бачив, що я хотіла зробити. Добрий день. Добрий день. Я прийшла записати свого сина в середню школу. Так, так, хвилинку. Зараз я вас запишу, тільки візьму папку. Дякую. Прошу. Я хочу записати його саме до вас. Я чула, що ваша школа найкраща у Сіракузах. Мій син дуже розумний хлопчик. У початковій школі в нього були найвищі оцінки. Чудово. Це мене радує. Хоча ми маємо приймати усіх, навіть тих, у кого оцінки були такі собі. Отже, де він раніше навчався? У Сіракузькому спастичному центрі. Хвилинку, зараз ми перевіримо ситуацію. Побачимо. Знаєте, сеньоро, зараз, коли я уважно переглянула записи, побачила, що у нашій школі вже немає вільних місць. Даруйте, та я цього не знала. Отже, ми більше не можемо приймати дітей на цей рік. Та якщо хочете, тут поруч, за 300 метрів, є інша середня школа Іполіт Уньєво. Можливо, там ще є вільні місця. Зверніться до них, я впевнена, вони вам допоможуть. Можливо. Дякую, доброго дня. Доброго дня. Мені дуже прикро, сеньоро. Даруйте. Не змушуйте мене повторювати всоти. Набір у нашу школу закінчився вчора. Місць немає. Але ж ви... Ми нікого не приймаємо, сеньоро. Бувайте. Ви маєте зрозуміти, наша школа не облаштована для таких інвалідів. Йому потрібен постійний нагляд. Раджу вам звернутися до спастичного центру. Зрозуміло. Ви теж не хочете приймати Фульвіо. А як же бути з законом 118 1971 року? Загальна середня школа Вебаліні. Вибачте, де кабінет директора? Перший коридор ліворуч. Дякую. Прошу. Закон 118. Сеньора, його нелегко застосувати. Потрібні структури, спеціалізовані викладачі. Легко сказати, є закон. Але на практиці для його втілення бракує грошей. Тату, вибач, ти забув, що я маю взяти у тебе інтерв'ю для відкриття шкільного року? Вибач, Анджело, зараз не час. Потім подумаємо про твою шкільну газету. Золотко, тобі потрібна газета? Чудово. То напиши в своїй газеті, що спершу вони видають закон, а потім їм нехтують. Адже тут написано, погляньте, ступінь цивілізованості нації насамперед вимірюється рівнем культури її народу. Отакої. А школа твого батька четверта, що відмовляється від мого сина. Я навіть дивуюся, що ви батько. Сеньор, але як вам ще сказати? Нас тут і так вже забагато. Можливо, наступного року. Але що мій син робитиме цілий рік? Чому він не повинен ходити в школу з дітьми свого віку? Хіба інвалід не має прав? Він не відсталий. Це ви його таким зробите. Сеньора. Сеньоро, для таких, як ваш син, існують приватні школи. Сеньоре директоре, Квальйоло Ернесто. Квальйоло. Здається, ви не знаєте, що аби бути паралітиком, потрібен цілий статок. Якщо ви й досі не зрозуміли, мій син – бідний паралітик. Ходімо, моє золотко. Сеньоро, сеньоро, ви маєте зрозуміти. Це не зі зла, у нас немає відповідних структур. Добре, хоч двері зробили широкі. Сеньоро, як ваш син підніметься на третій поверх? Посоромтеся. Нехай вам усім буде соромно. Тату, ця сеньора має рацію? Обережно. Так, золотко, я буду обережною. Літак. Що? Літак. Літак. Так. Полетів літак. Та зараз він повернеться. Він повернеться. Давай краще повернемося додому. Не турбуйся. Не турбуйся. Знаєш, Фульвіо, 100 років тому ніхто навіть не думав, що з'являться літаки. А вони з'явилися. Завжди знайдеться хтось, хто тобі скаже, що літати неможливо. А потім комусь одному вдасться і літатимуть усі. Літатимуть усі. Моє золотко. Мій скарби. Привіт. Привіт. Мамо, давай його мені. До тебе прийшла вчителька. Роза? Так. Роза? Лучія. Дякую, Люба, що ти прийшла до мене. Сьогодні в мене був жахливий день. Мені так не здається. Поглянь, яка краса. Лучія, якщо ти не проти, я б хотіла і далі бути вчителькою Фульвіо. Ти молода. Ти маєш одружитися. Звісно, тобі потрібна пристойна платня, та ми не можемо собі дозволити навчання на дому. Та ж ні, у загальній школі. Немає спеціальних викладачів? Проте проблеми Фульвіо мені відомі. Я була його вчителькою протягом 5 років, дозволь мені спробувати. Тобі платитимуть мізерну платню. Ти ж працюєш у спастичному центрі, на це потрібно багато часу і терпіння. Це безумство. Як ти колись сказала? Якби Христофор Колумб не був безумцем, він не відкрив би Америку. Прощавай, прекрасний кабінет директора. З понеділка це буде клас Фульвіо. Дякую. Перший поверх, ніяких сходинок, архітектурних перешкод. Браво, директоре. А як же пересуди? Саме їх і треба змінити. Ми до цього йдемо. Бувайте. Бувайте. Альфіо! Альфіо, ходи на сюди. Повісь цю табличку. Отак. І в який клас відправлять цього бідолаху? Не думаю, що у той самий, що й нормальних дітей. Сподіваємося, що не до нашого сина. Мамо, я не ходитиму до школи разом із цим. Мені страшно. Як це так? Бовдрів ви теж сюди приймаєте? Напевно, клас через нього відставатиме. Не зважай на них. Тиша. Прошу тиші. Клас Б. Альбано Джанфранко. Роза. Привіт. Добрий день. Будіте Антоніо. Присутній. Капоне Федеріко. Присутній. Кардіні Марчелла. Присутня. Фрізоне Фульвіо. Присутній. Фрізоне – це ми. Золотко, підніми голову. Будь молодцем, Фульвіо. Фурбато Мірко. Присутній. Леоне Андреа. Присутній. Маркезе Роза. Присутня. Масиміно Гайтано. Присутній, йди, Таніно. Чому він потрапив саме до мого сина? Тиша, тиша, заспокойтеся. Сядьте на місця. Тихіше. Я не можу сидіти поруч із цим смердюком. Наш інвалід обробився. Годі, тиша. Ваш галас нікому не потрібен. Тиша. Дозвольте. Добрий день. Привіт, Лучія. Привіт. Ходімо, Фульвіо. Ходімо, золотко. Причепоримося. Оближ. Не треба так сприймати. Таке іноді трапляється. Не смій мені плакати, золотко. Не подаруємо їм такої радості. Хто ти в нас? Хто ти в нас, принц? Перед якими це хлопчиками мами стають на коліна. Найкраща в світі річ, яку дарує мені життя, це посмішка твоя. Співай з мамою, Фульвіо. Найкраща в світі річ, яку дарує мені життя. Співай, співай. Лучія, що сталося? Фульвіо плаче? Де там? Він співає. Він мене жене. Каже, що уроки має робити лише з Розою. Для нього існує тільки Роза. Не ревнуй, хоч раз помовч. Ану, примір, я хочу подивитися. Стривай, ну я погляну. Дивись. Я схожа на Дамбо. Піду, покажу Фульвіо. Оближ, Фульвіо. Він зі своєю вчителькою. Дай йому нарешті спокій. Заспокойся. Тобі подобається? Гарно. Із цим можна писати, малювати. Треба лише вставити олівець ось в цю дірочку. Спробуємо. Масиміно. Масиміно. Що ж, Таніно, твоя остання контрольна була просто жахлива. Побачимо, чи ти сьогодні підготувався. Розкажи мені про Керонейську битву. Давай. То що? Так і будеш стояти? Я тебе слухаю. Вчителько, Фульвіо опісявся. Тиша. Не я. Не я. Не я. Не я. Не я. Ходи, надурнику, ходи. Тані? Що таке? Що таке? Так відповідатимеш своїй сестрі. Ти боягуз. Справжні чоловіки змагаються на рівні. Позмагайся з ним в математиці і побачимо, хто розумніший. Але що таке? Я нічого не зробив. Так, ти справді нічого не зробив. Згадай, на вчорашньому опитуванні Фульвіо тобі навіть допоміг. Окрім того, що ти боягуз, ти ще й невдячний. Оближ його. Коли ми вже їстимемо? Годі, Пінело, припинився скиглити. Це вони. Вони вже прийшли. Це ти? Я ходив купити ще 2 канолі. Ми їстимемо їх цілий місяць. Адже прийдуть лише 6 товаришів. Добрий вечір, Кармело. Добрий вечір, вчителько. Не турбуйся, золотко, вони ще прийдуть. Поглянь, я купив ще канолі. Фульвіо їх обожнює. Любий, може, відкриєш подарунки? Які подарунки? Спершу з'їмо торти, а потім подарунки. А вже ж подарунки потім. А ось і торт, моє золотко. Тобі вже 11. Добрий вечір, учителько Розо. Я прийшов, щоб показати, що Таніно ніякий не боягуз і також не невдячний. Я так і знала. І ще, щоб дошкулити своїй мамі. Адже вона не хотіла, щоб я йшов. Заходьте. Діти, я вас фотографую. Станьте щільніше. Усі підійдіть до Фульвіо. Таніно, Таніно, підійди до Фульвіо. Посміхайтеся, діти, посміхайтеся. Молодці, чудово. Ближче, ближче. Фульвіо, дивися сюди. Поглянь на татка. Отак, молодці. Чудово, чудово. Заходьте, дітки. Хто це намалював? Море ніби справжнє. Я. А вже ж ти. Ти навіть руками не можеш ворушити. У кого немає рук, є голова? Погляньте. Бачите оце? Це я сам зробив. Фульвіо, покажи, но. Дивіться. Дивіться уважно. Отакої. Бачиш, як у нього виходить? Подобається? Молодець, Фульвіо. Який оберемо колір? Жовтий. Жовтий? Добре, давайте жовтий. І білий. Намалюй гарне сонечко. Молодець. Молодець, Фульвіо. Таніно! Що це тут за галас? Зараз я тебе розмалюю. Я усіх розмалюю. Ну ти й дурник. Погляньте. Погляньте на його оцінки. Ми перемогли. Фульвіо, завдяки твоїм оцінкам ми перемогли у змаганні. Таніно, зате ми з тобою ледь не лишилися на другий рік. Замовкни. Молодець, Фульвіо, так тримати. Поглянь, вони схожі на чотирьох мушкетерів. Шкода, що їх розділяють. Фульвіо вбив собі в голову, що хоче бути вченим. Таніно каже, що в нього не вийде. Лучія, Фульвіо не зможе бути вченим. Роза, хто б казав? Адже завдяки тобі він отримав 8 з математики. Так, я не наважувалася йому це сказати. Та на цьому його шкільне навчання завершується. Можливо, так буде краще. Адже в ліцеї немає спеціальних викладачів. А сам Фульвіо не впорається. Що ти таке кажеш? Фульвіо, золотко, ходімо. Прощайся з друзями. Мерщій. Зараз доктор Карузо дуже зайнятий. Добре, я його почекаю. Послухайте, невідомо, скільки вам доведеться чекати. Я можу записати вас до доктора, проте він збирається їхати. То, можливо, він вас прийме в кінці місяця. Місяць – це надто довго. Набір уже закінчиться. Я його почекаю. Сеньоро, у мене перерва. А в мене ні. У матерів ніколи не буває перерви. Я почекаю. Гаразд, шефе. Я до вас заїду і поговоримо. Що таке? Докторе, та сеньора не йде. Гадаю, їй може стати зле. Вона зранку нічого не їла, навіть не виходила у туалет. Бачите, сеньоро Фрізоне, я не з лихих намірів. Закон 1977-го постановив, що у загальних школах спастичні хворі можуть навчатися за допомогою спеціальних учителів. Та для вищих навчальних закладів закон такого не передбачає. Проте можу вас запевнити, що у питанні підтримки інвалідів ми передовики. Передовики? Передовики. Та ви, передові йолопи. Мене не цікавить, чи ти правий, чи лівий, чи нейтральний. Я громадянка, і я звертаюся до цього закладу, а не до тебе. Тут люди змінюються. Я хочу справедливості. Для себе, для мого сина і для всіх таких, як він. У тебе була можливість зробити кар'єру? То чому ж мій син не може? Ти кажеш закон. Та це ж ви видаєте закони. Тому я до вас і прийшла. Змініть цей закон. Докторе, що відбувається? Жодних проблем, Б'янко. Сеньора читала мені лекцію про громадянство. Сеньора Фрізоне, будь ласка, сідайте. Ні, дякую, я краще постою. Побачимо, що можна зробити, сеньоро. Побачимо. Молодець, молодець. Ти ж мій бешкетник. Це здавалося недосяжною метою. Проте Фульвіо Фрізоне вже 3-й рік навчається у нашому ліцеї і робить чудові успіхи. Адже у нього чудова викладачка-помічниця. Фульвіо став символом кращої Сицилії. Сицилії, що дає рівні можливості навіть своїм слабкішим синам. Правда, сеньоро? Браво, Фульвіо! Браво! Браво! Ти символи кращої Сицилії. Не будь дурним, дай на мені списати. Тобі допомогти? Та ні, я вже звик. Нехай вона повезе, а ти мені допомагатимеш. Вона повезе, а я допомагатиму? А що я маю робити? Замовкни, бовдуре. Бачиш, яка вона гарна. А вже ж. Як тебе звати? Альда. Альда. Чудово. Альда. Зараз я навчу тебе, як треба робити уроки, негіднику. Замовкни. Поглянь, хто йде. Що ти кажеш? Я нічого не розумію. Покажи, ну, йому. Тобі подобається? Мені подобається це прізвисько. Каліка Зорро. Що тут за галас? Оце так ви вчитеся? Яка зануда. Не смій так відповідати своїй матері. От дідько. Сьогодні ми опитаємо Масиміно. Не турбуйся, ми поруч. Враховуючи ваше безмежне, грубе і непереможне невігластво, якщо в нас є рівняння А в ступені Х, що дорівнює Б, то Х дорівнює... Дурниці. Масиміно, Х дорівнює... Розділити. Масиміно, Х дорівнює... Професоре, у Фрізоне напад. Що сталося? Фульвіо, що сталося? Фульвіо. Фульвіо, покличте вахтера. Вахтера? Обережно. Відійдіть, відійдіть. Усе під контролем. Дякувати Богу. Можете повертатися на свої місця. Усім доброго дня. Слава Богу, все минулося. Молодець, чудово. Сеньора Фрізоне, ваш син шибеник? Та де там шибеник? Звісно, він нікого не слухає. Ваш син шибеник? Але у цього шибеника великі здібності до математики. І це вам каже викладач з 38-річним досвідом. Я б хотів особисто займатися Фульвіо, спробувати пройти з ним університетський курс. Те, чого я не можу зробити тут з усіма у звичайній школі. Словом, я б хотів підготувати Фульвіо до написання дипломної роботи. Дякую, професоре. Дуже дякую. Ваш син геній. Дякую. От козел. Не турбуйся, я подбаю. Я даю вам слово, що я не використовуватиму свої знання і обмежуся ролі його писаря, аби за нього писати. Це слово людини, що має 38-річний досвід і яка знає кожного в Сіракузах. Шановний колего, я не піддаю сумніву ваше слово, та правила чіткі. Під час іспитів викладач не може бути поруч із учнем. Так, але я можу вас запевнити, що цей юнак Фрізоне має університетський рівень підготовки. І це вам каже людина? Будь ласка, не наполягайте. Мені все зрозуміло. Все. Професоре, даруйте. Я батько. Може, я зможу писати за нього? Повірте, я не зможу йому допомогти. Я закінчив лише середню школу. Це можна зробити. Представтеся, будь ласка. Можна зробити. Добре, я погоджуюся. Я приймаю цей форс-мажор. Та на усних я прошу і вимагаю. Фрізоне у своєму стані не у змозі складати усні іспити. Вистачить і письмових робіт. Фульвіо, що сталося? Що таке? Що сталося? Я хочу скласти усні, дідько. Ви чули? Юнак хоче складати усні іспити. І це його право. Ось твоя кава. Та якщо ти сьогодні не заснеш, не скарся. Цукор поклала? Звичайно. Що ви дивитеся? Що ви дивитеся? Якийсь фільм? Фульвіо, ходімо спати, вже пізно. Ні, ні, вже пізно. Ні, я не хочу. Цей фільм такий нудний. Ні, Я хочу його подивитися. Іди, любий. Він нудний. Ти що, не знала, що Фульвіо чоловік і йому подобаються жінки? Ми не повинні йому показувати такі фільми. Чому не повинні? Ти ж дивишся такі фільми, бо ти теж чоловік. Зрозуміло, але він... Він. Ти ж сам казав, що він теж чоловік. Облишмо цю суперечку, я хочу спати. Деяких речей сина повинен навчати батько. То що, я повезу його на візку до шльондри? Спи, Лучія. Пресвята Мадонна, що мені робити? Ти маєш зрозуміти мене, адже ти теж мати. Хоча у твого сина не було таких проблем, та в мого є. Алло? Комісаре Ломурно. Говорить Лучія Фрізоне. Я співала «Аве Марія» на вашому весіллі, пригадуєте? Люба сеньора Лучія, радий вас бачити. Комісар, мені незручно. Ваша «Аве Марія» незабутня. Я ладен дружитися вдруге, аби почути ваш спів. Дякую, комісаре. Як ваш чоловік? А Фульвіо? Саме про Фульвіо я хочу поговорити. Фульвіо – це гордість нашого міста. Коли він написав свій диплом, про нього не писали навіть у газетах. А тепер він вступив до університету на фізику. На фізику? Я у цих речах нічого не тямлю. Отже, кажіть, сеньоре, що накоїв цей геній? Комісаре, ви маєте мене зрозуміти. Аби Фульвіо почувався таким самим, як інші чоловіки, йому не вистачить диплому, комп'ютера, малювання, музики. Він хоче жінку. Жінку. Я подумала, що тільки ви можете мені допомогти, адже вам ці дівчата трапляються на очі щодня. Сеньоро, ви марите. І саме до мене ви звертаєтеся з цим питанням? А до кого мені звернутися, доне Квіріно? Мій чоловік не захотів приходити, йому соромно. Але коли мати щось просить для сина, їй ні за що не соромно. Я розумію. Але ж я комісар. Ви усвідомлюєте, про що ви мене просите? Цього просить життя мого сина. Як ви вважаєте? Хіба якась звичайна дівчина піде з моїм сином? Я б хотіла якусь надійну дівчину з добрим серцем. Адже чоловік потребує побачити жінку, навіть якщо він не зможе її торкнутися власними руками. Чи не так? Сеньора, прошу вас. Я вам нічого не казав. Ми з вами навіть ніколи не зустрічалися. Не турбуйтеся, комісаре. Не турбуйся, ми вже приїхали. Зачекай, добре? Зачекай. Добрий день. Я Фрізоне. Я вам телефонував. Я Таня. Привіт. Хвилинку. Я покличу своїх подруг. Не хвилюйся, тато з тобою. Не турбуйся, це природно. Через це проходять усі чоловіки. Заспокойся, заспокойся. Не переймайся, все буде добре, все гаразд. Мені прикро, та ми не можемо. У нас іще багато клієнтів. Трапилася якась помилка. Золотко моє. Вони нас хотіли. Задоволена? Люба моя сеньора Лучія, я ж не можу примусити проституток. Ви маєте мене зрозуміти. Комісаре, не гнівайтеся і не кричіть. Чи ви хочете зруйнувати собі кар'єру? І лаятися теж не треба. Говоритиму я, а ви лише назвете мені надійне ім'я. Нам потрібен їх керівник, сутенер, який би примусив одну з цих сеньорин виконати свій обов'язок. Сеньоро, це вже занадто. Невже? Це співучасть у злочині. Поговоріть зі своїм чоловіком. Напевно, у нього є певні друзі, які володіють такою інформацією. Поясни мені, навіщо ти сюди прийшла? Це чоловічі справи. Я не довіряю інформації, що дали твої друзі. Хочу на власні очі побачити цього білосніжку. Хочеш побачити? Вперед. Ходімо, Кармело. Туди. Йдеться про вашого сина? Розумію. Він сором'язливий. Боїться жінок. І правильно робить. Жінки дуже небезпечні. З усією повагою до мами, звісно. Отже, ви хочете йому допомогти. Чудово, це робить вам честь. Ви взірцеві батьки. Вас прислала людина, якій я не можу відмовити. Отже, я покажу вам найкраще. Принеси, що треба. Сеньора, пробачте, якщо я зроблю кілька коментарів, та товар треба вміти продавати. Чи не так, сеньора Фрізоне? Послухайте, мій син не сором'язливий. Він інвалід. Тепер зрозуміло. Отже, якщо ви тут, зрозуміло, що інше вам відмовили. Бо як би це сказати, сеньоро? Ваш син їм огидний. Та що я можу зробити, якщо вони не хочуть? Сеньоре Пепе, чи то білосніжко? Огидні ті чоловіки, що ходять до шльондр і зраджують дружин. Мій син нікому не завдав шкоди. Тобі подобається ходити з жінками? Подобається крутити шури-мури? То чому це не має подобатися моєму синові? Матусю, заспокойся. Пробач мені. Тільки Бог знає, як сильно ти любиш свого сина. Хотів би я, щоб і у мене була така мати. Проте я ніколи не знав своєї мами. Твій син матиме те, що йому потрібно. Фульвіо, синочко. Сеньоре Фрізоне, можете радіти. Тепер ваш син справжній чоловік. Що вдієш, він весь вдався в батька. Отакої ти весь спітнів. Скільки? Ні-ні. Для цього бешкетника перший раз безкоштовно. Адже я впевнена, що він стане відданим другом. Дякую. Яка ж ти гарна, моя донечко. Я б стільки всього хотіла тобі сказати. Та ти ж знаєш, що я не освічена жінка. Я закінчила лише 5 класів. Мамо, ми це знаємо. Ти казала нам це тисячі разів. Тому ти хотіла, щоб ми вчилися. І за це ми маємо тобі подякувати. А вже ж, ми не такі розумні, як Фульвіо, але... Ні. Це я маю вам дякувати. І ви повинні мені пробачити. Бо, можливо, навіть напевно, я не мала з вами дуже близьких стосунків. Мамо, що ти таке кажеш? Ти про таке навіть не повинна думати. Це неправда. Правда, правда. Усе, що ми робили, було для того, щоб допомогти вашому братові. Ти ж сама казала, що він має голову, а ми маємо ноги. Ні. У вас теж є голова. Та насамперед у вас дуже велике серце. А як ти тепер будеш із Фульвіо? А що з Фульвіо? Його треба лише помити, одягти, нагодувати, перегорнути вночі. Решту він робить сам. Фрізоне, ставлю вам 28 балів. Таким чином, ви чудово завершуєте цей рік. І навіть зможете отримати стипендію. А ще ми надамо вам житло біля нашого університету у Катанії. Дякую. Дякую. Ти склав іспити? Мабуть, я їх ніколи не складу. Програма дуже складна. Фульвіо! Вітаю. Хто-то? Ти навіть отримав стипендію? Хто? Люба, якби ти був інвалідом, ти б теж отримав стипендію. Феррі? Мої щирі вітання. Болдур. Я сказала Таніно, що ми підемо в кіно. Я не хотіла, щоб він приходив. Сьогодні я хочу бути лише з тобою. Я люблю Таніно, але з тобою все інакше. Нас пов'язує щось. Ти частинка моєї душі. А ти моєї. Я давно хотіла тобі це сказати. Та ніколи не насмілювалася. Я теж хотів тобі дещо сказати. Ти теж хотів мені дещо сказати? Ти перша. Гаразд. Знаєш, мене зовсім не цікавлять усі ті хлопці, яких я знаю. Вони всі такі бовдури. Я закохана в одного чоловіка. У справжнього чоловіка. Адже не обов'язково бути гарним, спортивним, балакучим, щоб закохати у себе жінку. Йому 40 років. Але він має душу дитини і юнацьку жагу до життя. Він... Знаєш, який він? Він схожий на тебе. Що таке? Ти теж мене критикуєш? Ні. Ні, я ні. Я так і знала. Я знала, що ти мене зрозумієш. А ти що хотів мені сказати? Нічого. Дурниці. Дурниці. Що це за клоунада? Хлопець-інвалід кидає виклик морю. Нібито мій син якийсь блазень. А що я вдію? Хіба я командую? Це його життя, якщо він щось вирішить, він це зробить. А от і ні. Я все зробив для цього хлопця. Стільки зусиль. Перевертаю і перевертаю його щоночі. Я навіть пішов на пенсію. А він ось так мені заплатив? Ризикує життям, аби посмішити людей? Що це ще за заплив? Збав тон. Тебе можна почути навіть із затичками в ухах. А ти маєш мене слухати. Хоча я зараз скажу це йому. Це все ти винна. Ти його вихваляєш, змушуєш його почуватися всемогутнім. Але це не так. Хочеш його погубити? Він бореться за те, щоб бути таким, як інші. Але ти хочеш його змусити почуватися кращим за інших. Чого ти хочеш? Перетворити його на супермена? Ти лише мати бідолашного хлопця. Без ніг, без рук і без язика. Пробач мені. Раніше я ніколи так не робила. На що ти перетворилася? Ти такою не була. Коли ми одружилися, я була дурепою, кретинкою, яка робила все, що хотів її чоловік. А тепер ти даєш йому ляпасів. Я вибачилася. Та тепер я вже не дурна. Після народження Фульвіо моє життя змінилося. Я вирішила боротися з ним. Якщо ти з нами, ласкаво просимо. Якщо ні, бувай, дякую. Ми з сином впораємося самі. Нарешті ти це сказала. Ти так думаєш, відколи він народився? Ми з моїм сином упораємося самі. Ти і він, ти і він. Завжди ви з ним. А я хто такий? Швейцар? Чорнороб? Той, що підносить візка і вдягає йому шолома? Чи той, що водить його до шльондр? Проте про все думаєте тільки ви. Рішення ви завжди приймаєте без мене. Хочете приймати рішення самі? То я вам це подарую. Заплив Фульвіо Фрізоне у супроводі його друзів Альди і Таніно, надією сицилійського плавання, перетворився на справжню подію. Тут зібралися політики, капітан порту, який дав дозвіл на проведення цього заходу, а також тут Лучія, найсміливіша мати Сіракуз, яка перетворилася на символ сицилійської гідності. Лучія? Фульвіо має досягти всього. Нехай це зрозуміють усі заздрісники. Лише завдяки таким надзвичайним подіям Фульвіо може завоювати собі нормальне життя. Лише змусивши про себе говорити, він може привернути увагу. До себе і до всіх людей, що перебувають у такому ж становищі. Кому добре, той може мовчати. Проте той, хто потребує допомоги держави різних закладів, має кричати. Якщо треба, кричати дуже голосно. Адже мовчання. Поглянь на неї, Пальміро, поглянь. Як вона гарно говорить у мікрофон. Тому сьогодні Фульвіо попливе за себе і за всіх інших. Хотіла співати, от і співає. Вона ніколи не мовчить. Послухай, тату, я дуже рада, що ти тут. І можеш лишатися скільки хочеш. Чим довше ти тут будеш, тим мені краще. Але ти сам на себе не схожий. Хіба ти не знаєш, що мама це робить, бо і справді в це вірить, а не тому, що хоче себе показати. Тату, куди ти? Туди, де нема телебачення. Пливи, засранцю. Чи у тебе свинцевий зад? Це тобі не завдання з математики. Тут ти маєш робити, що я скажу. Козел. Замовкни і пливи. Гриби руками повільно, адже це не змагання. Це твоє змагання із самим собою. Помалу, помалу. Бережи свої сили. Ось так. Сальвадоре, будь ласка, заморожений сік. Сальвадоре! Та де ж він подівся? Сальвадоре! Господи, і хто його просить так напружуватися? Із його-то нещастям. Ти нічого не розумієш. Він набагато кращий за таких дурнів, як ти, які без своєї машини й кроку ступити не можуть. Давай, Фульвіо, давай. Гадаю, у нього не вийде. Ні, він радше лусне, але свого досягне. Фульвіо, годі. Ми тебе витягнемо. Фульвіо, ти вже стільки проплив. Зупиняйся. Ні. Фульвіо, ти просто молодець, але досить. Я хочу плисти далі. Молодець, золотко. Я така схвильована, що зараз помру. Я зараз помру. Молодець, синку. Молодець. Вручаю Фрізоне Фульвіо диплом з ядерної фізики з оцінкою 108 балів зі 110. 2 бали не були присвоєні, оскільки кандидат не мав змоги виконати досліди у лабораторії. Браво! Дякую. Дякую. Вероніко, хто тут така? Її звати Елена. Вона новенька, приїхала з Хорватії. Коли мені було 13 років, моя мати мені сказала, заробляй гроші сама. А твій батько? У нього інша дружина, інші діти. Я мала першого чоловіка, коли мені було 13. А зараз у моїй країні війна. Я не знаю, де моя родина, якщо вони ще живі. Я вперше це комусь розповідаю. Гадаю, ти мене зрозумієш. Ми два монстри. Але ти прекрасний монстр. Але що це все означає? Що означає? Це просто чарівно, що Фульвіо закохався. У таку дівчину? Поглянь, вони в ліжку. А хто ж їх познайомив? Не скаржся. Краще сядь, я маю для тебе погану новину. Що сталося? Знаєш, що просять із докторантури, аби він зміг працювати в університеті? Поглянь. Довідку про задовільний стан здоров'я. То навіщо ж мій син так напружувався, щоб отримати диплом? Щоб повісити його на стіну? Якщо його стан здоров'я незадовільний, то що йому робити? Померти? Ото американський президент. Як його звали? Рузвельт? Його питали, чи задовільний його стан здоров'я. Він сидів у візку і проте чудово вправлявся. Сеньоро, але це державний закон. Я не можу. Тоді навіщо ви дозволили моєму сину отримати диплом? Щоб показати, який ви хороший? Скільки ви робите для людей? Проте я викрию вас перед усіма. Гадаєте, я вас боюся? У того художника, того карлика, який малював балерин, у той француз. Хіба його питали про стан здоров'я? Мій син не хоче перемагати в Олімпіаді, він хоче продовжувати свої дослідницькі роботи. Я говорю не лише за нього, а за всіх, що знаходяться у такому ж стані. Таким, як Фульвіо, не треба влаштовувати марш з поклонами. Їм лише треба дозволити влаштувати своє життя, працювати, як усім. Сеньоре Мікеле, мій син Фульвіо має не ящики тягати, а працювати головою. До чого тут стан його фізичного здоров'я? Ото англійський науковець. Як його звали? Поглянь. Продовжуй боротися. Тримайся, ти великий. Фульвіо, не здавайся. Стільки людей люблять Фульвіо. А ти? Ти його любиш? Дуже. Ти молода, гарна. Що ти робиш із Фульвіо? Він небагатий. Та ти ж бачила, яке з ним життя. Жертви і ще раз жертви. Чого ти від нього чекаєш? Я від нього нічого не чекаю. Я залюбки буду поруч із Фульвіо, доки він мене любитиме. Привіт. От послухай. Призначається стипендія на 2 роки для інвалідів, дипломованих з фізики. По закінченні терміну, якщо вони матимуть успіхи у своїх дослідженнях, вони, інваліди, будуть прийняті в університет, для якого вони працювали. Можна сказати, закон видали спеціально для нього. Феррі, це потрібно не лише йому. Це зелена дорога для людей з такими ж проблемами. Місцем більше для нього, місцем менше для мене. От що зараз треба у житті, щоб пробитися. Бути інвалідом або шльондрою. Фульвіо, любий, я б тебе поголила. Чи ти не міг почекати? Краще вона. Краще вона. А я вже нічого не вмію. Тут пошта. Мельбурн, Інститут for Scientific Research. Research. Покажи. Покажи. Дай їх, нехай прочитає. Ти знаєш французьку? Англійська. Англійська. Мельбурнський інститут наукових досліджень. Я закінчила лише 5 класів. Ну, добре, бувай. Вітаю. Я знаю, що тебе запросили на конференцію у Мельбурн. І знаю, що ти шукаєш керівника. Якщо ти не проти, я б хотів ним бути. Мене цікавлять твої дослідження. Так, знаю, Фульвіо. Раніше я з тебе глузував. Пробач мені. Але я спортсмен і, як то кажуть, переможе найкращий. Ну, якщо хочеш. Добре. Добре. Я готуюся до поїздки в Мельбурн. Чи як там зветься те місце? Звісно, у Фульвіо є керівник. Феррі, ти його знаєш. Ні, Люба, він допомагає йому у наукових справах. Він же не поведе його в туалет і не перевертатиме вночі. Та ні, Феррі хороша людина. Так, так. Дивно, що сьогодні він ще не прийшов. Доню, я маю прощатися, потім передзвоню. Бувай, Люба, бувай. Фульвіо, Люба, що сталося? Фульвіо, що з тобою? Що таке? Що сталося? Не знаю. Не знаю, можливо, щось із комп'ютером. Щось із доповіддю? Ти видалив доповідь? Ти її видалив? Матінко рідна. Нічого, ніби цей проект для Мельбурна кудись провалився. А в нас немає копії? Ні, я не зробив копію. Пробач мені, Фульвіо. Можливо, це я усьому винен. Зараз у мене голова не на місці. Мою мати поклали у лікарню. Вона у тяжкому стані. Чому ти не сказав раніше? Не сказав, бо хочу поїхати з тобою у Мельбурн. Я не покину тебе самого. Ні. Ні. Ти маєш лишитися зі своєю матір'ю. Фульвіо, мені дещо спало на думку. У фізиці я, звісно, нічого не тямлю. Та якщо ти пам'ятаєш ці записи, я можу тобі допомогти. Кармело, Кармело, я покликала професора Джамоне. Він знає більше за тебе. Професоре? Проте я вже пояснив, що не дуже знаюся на комп'ютерах. Справді, сеньоро, мені дуже прикро. Якщо ви мені диктуватимете, я чудово вмію друкувати. Тату, там Фульвіо. Фульвіо Фрізоне. Ти янгол. Вибачте. Вибачте, що турбуємо, докторе Фрізоне. Але Марія бачила ваші фотографії в газеті. Я теж хочу вивчати фізику. Добре. Але будь обережна. Це справжнє божевілля. Добре, але будь обережна. Це справжнє божевілля. Оближте. Це велике. Велике. Ми краще підемо. Мама на нас зачекалася. Дякую, докторе Фрізоне. Прошу. Немає за що. Тату, а ти знаєш ту сеньорину? Ні, ніколи її не бачив. Кармело, Фульвіо, покваптеся, адже літак нас не чекатиме. Я телефонував Мікеле Феррі, він каже, що дожене нас наступним рейсом. У його хворої матері знову був напад. Мені дуже прикро. Та я ж казала, що треба взяти іншого. Мікеле так і хотів. І Фульвіо не хотів його засмучувати. А Фульвіо хоча б готовий? Так, заспокойся, я його вже помив. Одягнув. Зараз він робить обкладинку для своєї доповіді. Все одно Елена ще по нас не приїхала. А вже ж має приїхати Елена. Адже таксі не існує. Заміни краватку. А ця чим погана? Та веселіша. Фульвіо, любий, коли ти читатимеш цього листа, я вже летітиму у свою країну. Фульвіо, ходімо. Любий, ми вже готові виїжджати. Ходімо, любий. Що таке? Я не хочу бути для тебе тягарем. Ти маєш просуватися вперед у своїх дослідженнях. Ти і так стільки всього пережив. Було б занадто ще мати біля себе проститутку. Я завжди тебе любитиму, мій Фульвіо. Не забувай мене. Золотко, рано чи пізно це мало статися. Чому? Любий мій, синочку. Це ти винна. Ти ревнувала. Ревнувала. То це я вигнала її, бо ревнувала? Ні, золотко, це неправда. Це неправда, любий, неправда. Іди геть. Геть. Забирайся. Я завжди тебе любитиму. Завжди любитиму. Завжди любитиму. Завжди. Фульвіо. Синку, я прошу тебе, благаю. Ми з мамою зробимо все, що ти захочеш. Але ти не можеш відмовитися від цієї подорожі. Не можеш? А як же всі твої зусилля? А наші? Адже ми так старалися, все зробили, аби ти став ученим. Ти маєш довести всьому світові, що ти така ж людина, як усі інші. Ні. Ні. Я не така ж людина, як усі інші. Не така. Мельбурн. Це Феррі. Алло? Пальміро, це ти. Ти мене налякала. Знаєш, котра година? Ні, мамо. Нічого, ми хотіли дізнатися, як ви там. Ми тут усі так хвилюємося. Адже не щодня нашого брата запрошують за кордон. Ще й в Австралію. Як? Усе гаразд. Він має читати доповідь завтра зранку. Дай мені. Алло, мамо? Ми готуємо для Фульвіо велике свято. Мер хоче влаштувати особливий прийом. Дай на мені. Мамо? Учені? Дуже приємні. Вони всі так радо вітали Фульвіо. От тільки Феррі ще не приїхав. Адже його мама тяжко хвора. Хвора? Мамо, але я сьогодні бачила сеньору Феррі в супермаркеті. Он як? Здається, вона почувалася краще за мене. Мамині красуні, я маю прощатися. Побачимося після конференції, бувайте. Що сталося? Мати Феррі почувається чудово. Той козел навмисне все вигадав, щоб не прилетіти. Але навіщо? Якщо не хотів, так би і сказав. Ми б знайшли іншого. У тому і річ. Він не хотів, щоб летів інший. Адже він хотів підставити Фульвіо. Він йому заздрить, бо його не запросили, розумієш? Он як. Я не звик гніватися, та коли я гніваюся, то гніваюся. Що ти робитимеш, Кармелучо? Чи ти не знаєш, що заздрість засліплює людей? Знаю, та якщо це стосується мого сина, я теж стаю сліпим. Доктор Гамільтон. Доктор Гамільтон, відчиніть. Доктор Гамільтон. Містер Фрізоне, що сталося? Вашому синові зле? Ще ні. Та буде зле завтра вранці, якщо ви не допустите його до конференції. Керівник не прилетів? Ні, не прилетів. Але це не привід, щоб нехтувати вченим, який переніс стільки годин польоту і стільки років зусиль. Сеньор Фрізоне, ви без сумніву хороший батько. В Італії ви все вирішуєте родиною, та наука не знає родинних обставин. То знаєте, що я вам скажу? Що ваша наука – лайно! Фульвіо. Фульвіо, любий, ти не спиш? Феррі не прилетів, правда? Ні, не прилетів, не прилетів. Їдьмо. Їдьмо додому. Так, так, ми поїдемо додому. Додому, мій синочку. Знаєш, що ми зробимо наступного разу? Нікому не віритимемо. Не віритимемо. Нікому не віритимемо. Їдьмо додому. Так, ми поїдемо додому. Додому. Хочеш, я ще трошки з тобою побуду? Ні. Ні. Твоя мати у відчаї. Вона дуже засмутилася. Може, ти з нею поговориш? Поговориш? Я хочу побути один. Сам. А ми ж навіть купили новий одяг. Добре. Я піду прийму душ. Поїдемо, щоб вони й не помітили. Фульвіо, життя моє. Ти так і мовчатимеш? Так? Так? Ти не говоритимеш? Не говоритимеш з мамою? Поговори зі мною. Поговори, скажи мені щось. Бешкетник. Бешкетник. Поговори зі мною. Це правда, я ревнувала. Так, це правда. Мені здавалося, що ти любиш тільки її. Та клянуся тобі, я її не виганяла. Якщо хочеш, я на колінах поповзу в її країну, попрошу пробачення і поверну її. Я поверну її. Я лише хочу, щоб ти був щасливий. Я все роблю, аби ти був щасливий. Та в мене не виходить. Не виходить. Прости свою маму. Ти можеш допомогти моїй голові. Та моєму серцю не можеш. Моєму серцю ні. Не можеш. Ти бешкетник. Бешкетник, бешкетник. Я тебе з'їм, з'їм. Ні, краще я тебе зараз уб'ю. Уб'ю, негіднику. Негідник. Ти ж мій бешкетник. Мій бешкетник. Я тебе люблю. Матінко, усі зібралися. Але ми підемо так, ніби ми їх не помічаємо. Якщо вони не помічають нас, ми не помічатимемо їх. Докторе Фрізоне, Я можу мати честь бути вашим керівником. Що сталося? Учора на нас ніхто не дивився. Сталося те, що вночі дехто змусив мене прочитати доповідь доктора Фрізоне, яка надійшла із запізненням. Це дуже цікава робота. Я з радістю допоможу доктору і представлю його колегам. Чому вони аплодують? Такий звичай. Так ми вітаємо нового колегу, який вперше бере участь у конгресі. Як у тому фільмі, коли Червоне море розступається перед Ісусом. Був не Ісус, а Мойсей. Що ти хочеш? Я закінчила лише 5 класів. Зараз Фульвіо Фрізоне – науковий директор закладу, названого на його честь. Там фурнуша.